Проблема підземних переходів, у нас існує проблема переходів, в принципі, через магістральні вулиці, які йдуть через центральну частину. Проблема існування переходів в таких насичених пішохідних зонах. Такий варіант, він абсолютно реальним є до виконання. Інше питання, що центральна частина міста, до центральної частини міста треба ставитися максимально виважено, обережно, і зі всіх точок зору це треба дуже гарно працювати. Ці рішення, які прийнялися на сесії, це вони більше, скажімо, такого декларативного характеру, тобто для того, щоб надати такої публічності тим ідеям, щоб спершу почути на сесії від депутатів, чи є підтримка таких ідей. Однозначно бачимо, що є підтримка, що в правильному напрямку рухаємося з цими питаннями. З іншого боку, це вже дає ніби таке підґрунтя, щоб вивчати технічні можливості влаштування таких переходів. Технічно в історичній частині ускладнюється тим, що довкола пам'ятки архітектури. Територія історичної частини міста – це територія так званого історико-архітектурного ареалу. Історико-архітектурна заповідна територія, так по генплану вона і позначена. Тобто тут має бути особливе ставлення і до того, що є під мощенням, тобто десь всі ті нашарування в ґрунтах історичні і історико-геологічні. І особливе ставлення до тих пам'яток архітектури, до тих будинків, поряд з якими будуть такі речі робитись. Тому що тут треба обстежувати фундаменти, треба обстежувати несучу здатність конструкцій несучих основних цих пам'яток архітектури. Відповідно, вже відносно того приймати рішення. Треба вивчати геологічну структуру, треба вивчати рівень, треба чітко знати рівень залягання ґрунтових вод. Тобто, якщо ми десь якимось чином понижимо їх, то який може бути вплив на фундаменти існуючих споруд. Тобто тут, ну, це десь якісь аспекти, які я так от пробую сходу оцінити, які проблеми можуть виникнути. Іншого роду питання чи проблеми до вирішення, які можуть виникнути, вони однозначно виникнуть, це є наявні мережі, каналізація, вода, газ, електричні кабелі зв'язку. Тобто тут є дуже центральна частина надзвичайно насичена такими інженерними мережами.